запустили так. Тільки люди виживали за землі. Хто мав стільки землі, як на землі, а за землі так само треба було дати податок. За пасіння корови треба було заплатити, що ще корова пасла на пасиску. За гусь, дуже страшна подія була запрещена жити. Гусь, що гусі пасли на пасиску, то гусь коштувала 2 злотих, а злотову треба було від гусі платити з пасіння. За те, що пасла на пасиску, за те, що гусь поскудила на пасиску, то а худоба потім ще на тим не пасла, то зато такий велику спасню. Від барана і від гуси тут били велику спасню. А гроша не було звідки ніякого вжити. От тільки що хто придав який там товар, яку корову чи що, яку свиню, і там купив якийсь лопак, не так, що він не якийсь лопак, і так діти ходили, там до школи, так ще мучили.